І знову у зону АТО вирушив один із підрозділів 704-го полку радіаційного хімічного біологічного захисту. Цей підрозділ поїхав на схід на власній техніці. Група сформована з військовослужбовців, що були призвані за мобілізацією. З непутнім словом до підлеглих звернувся командир частини полковник Василь Пугін. Підтримати військових і подякувати їм за відмінну службу прибув міський голова Тарас Копеляк. Товариші офіцери, прапорщики, солдати, сержанти, шановні присутні, сьогодні в черговий раз наші військовослужбовці побувають на виконання завдань в АТО. Це військовослужбовці, які призвані під час 6-ї черги мобілізації. Серед цього особового складу є військовослужбовці, які виконували свій військовий обов'язок в зоні АТО протягом року, які були звільнені в березні місяці, так, і знову призвані під час 6-ї черги в червні місяці, знову пройшли навчальний підрозділ, знову готові захищати нашу країну. Сьогодні ротація дуже своєрідна, черговий раз, дуже, напевно, більше десятка. Наші військовослужбовці зону АТО бувають на військовому транспорті. Що хочу побажати і сказати їм в дану хвилину? Ну, перше, це здійснити марш на велику відстань безаварійно, так, виконати завдання достойно, з честю, повернутися в наш колектив і після того, як закінчиться термін служби, так, прибути в свою рідну домівку. Зараз слово надається міському голові Тарасу Васильовичу Копеляку. Слава Ісусу Христу! Дорогі наші військові, от ще 2 роки назад, стоячи тут, на цьому плацу, ми думали, чи буде військова частина, насамперед, чи не буде. У нас тільки тут залишилося не більше 50 військових. Сьогодні я бачу на плацу вже дуже багато вас. Сьогодні ми бачимо і ми розуміємо, що в Україні повинна бути сильна, єдина, як єдиний кулак армія, щоб захищати нашу Україну. Ми бачимо, що сьогодні ворог продовжує і хоче захопити нашу землю. І дякуючи таким, як ви, дякуючи нашим військовим, які пішли, які не побоялися служити в армію і захищати нас, наші сім'ї, наші міста і нашу Україну. Я тільки неділю повернувся з зони АТО і мав можливість побувати в Краматорську, де стоїть ваша військова частина і захищають нашу Україну. І подивився, як живете ви там на Сході. Хочу сказати одне, щоб всі знали, що нема там великих привілеїв, нема там добра, нема там те, що кожен ви заслужили. І будучи там, спілкуючись з вашими колегами, з військовими, ясна річ, що багато чому потрібно допомагати їм. Сьогодні держава або незможна, не може, або не знаю, що не можу сказати цього, тому що те, що необхідно там, цього немає. Це, що хлопці замовляли, Василь Федорович, я сьогодні приїз і загрузили вашого КАМАЗа. Те, що ще не встигли зробити, обов'язково додамо і зробимо. Але майже свою обіцянку я виконав на 100%. Було одне запитання в мене, хлопців, коли будуть надані ці відпустки, щоб поїхати в санаторій. Обіцяю, приїжджають вони, хто, кому ми пообіцяли, приходять до мене, кожному буде надано то, що я обіцяв в санаторії, може їхати і віддихати. Дуже приємно, що сьогодні наше місто є побратим з містом Слов'янськ. І навіть оце, що я звернувся до міського голови міста Слов'янська, і він хлопцям потрібен там шифер, щоб накрити ці палатки, і він вже згідний дати шифер, він вже згідний дати дерево, щоб ви могли накрити ці палатки. Тому що в таких умовах і не можна перезимувати чи зиму, чи осінь, розумієте? Тому що палатки треба накрити, їх треба утеплити. Я дав трохи плівки, він дав трохи шиферу, щоб ви могли
жити в теплі. Ну і що хочу побажати? Побажати перш за все пам'ятати, що ви тут залишаєте дружин, що ви залишаєте сім'ї, що ви залишаєте родини. Бажаю вам, прошу Бога, що ви щасливо повернулись сюди. На тих раз 66, на тих зелах, на тих КАМАЗах. Ви щасливо приїхали. Пам'ятайте, що ми вас завжди пам'ятаємо за вас, будемо пам'ятати і завжди будемо молитися. І неодноразово будемо збирати священників, щоб ми разом на площі молились за вас, за військових, які захищаєте нашу Україну. Дякую вам, слава вам, дорогі військові, і слава Україні! Ну, свою чергу, одразу дозвольте вам подякувати за ту допомогу і нас вчила. Рівняється! Струнко вільно до машин! А у військовій частині і надалі триває підготовка особового складу і техніки для виконання завдань у зоні АТО. Біля того, шербу, біля слайду, біля нашого дальнього парку.